Ми дуже раді, що ми маємо змогу відкрити перше відділення у місті Прилуки. Перше у Прилуках і 194-те в Україні. Відкрилося нове відділення мережі медичної лабораторії «Діла». Медична лабораторія «Діла» була створена у 1998 році. І на сьогодні ми є одним із лідерів у медичній діагностиці. Вже 25 років «Діла» працює на ринку діагностики. Проводить більше 8 мільйонів досліджень щорічно. Кожного року «Ділу» обирають більше, ніж 2,5 мільйони українців. Тому ми як компанія бачимо для себе певну місію у цій великій справі – піклуватися про українців та бути надійним партнером у цьому. Сьогодні лабораторна діагностика є найкращим інструментом для підтримки здоров'я. У щойно відкритому відділенні «Діла» у Прилуках створені зручні та вигідні умови для обстеження всією родиною. Працює команда професіоналів. Я працюю медичною сестрою вже 5 років. В нашому місті відкривається відділення вперше, і я дуже рада стати частиною якісного сервісу для наших жителів. У «Діла» завжди високі стандарти якості. Компанія пропонує широкий перелік лабораторних тестів, безпечні умови обстеження, точність та достовірність результатів, прийнятні ціни та можливість отримати знижки. Від сьогоднішнього дня даруємо всім клієнтам знижку 30% на всі дослідження до 3 червня. Компанія «Діла» продовжує розвивати свою мережу і попри війну. Підтвердженням цього є відкриття нового відділення у нашому місті. А ще компанія активно займається благодійністю. Ми допомагаємо ЗСУ, ми співпрацюємо з найбільшими госпіталями України в таких містах, як Київ, Харків, Дніпро, Одеса, Львів. Тож «Діла» – надійний партнер вашого здоров'я, працює відтепер і у Прилуках.